намалюю його з собакою. Ви знаєте, я за тиждень створила масу різних сюжетів, де камін, шкіряне крісло, де сидить Віталій, де стоїть ця собака чи лежить. Таня побачила і сказала, ні, мені це не потрібно, це не він. От як вийшов щойно, в спортивному, просто вигуляти пса. 26 полотен, 7 сюжетних на тему війни на Сході, 19 – портрети загиблих співробітників СБУ в зоні АТО. Авторка картин «Невидима варта» Олеся Шиденко. Художниця та військовослужбовець малювала полотна спільно з донькою. Не можна було обійти тему, зрозуміло, Донецького аеропорту. І донька намалювала саме такий, знаєте, схід сонця, ось має зійти сонце, і виліт відміняється. Це наші спецпідрозділ, який просто відпрацьовує, тобто практично з фотографії, тільки трошки додали вогню. До кожного портрету підбирали особливості його героя, які характеризували бійця за життя. Хоч і було важко, зізнається жінка. Ця війна не обійшла і мою сім'ю, тобто і мене особисто, так як я військова, і чоловік мій військовий. І трьох хлопців я знала особисто, з тих, кого я намалювала. Тож, розуміючи те, що родинам залишиться після того, як уже немає самої рідної людини, я вирішила, що портрет, де вони посміхаються, де вони оточені тими мріями, а тим хобі, до якого вони торкалися, це буде найкраще, що залишиться потім. Офіцери та курсанти також змінили амплуа. Нині вони в ролі акторів. У виставі «Війна без строку» наочно показують долі загиблих спецпризначенців СБУ, яких, що називають, бійців невидимого фронту. Для нього дім був справжньою фортецею, куди він завжди спішив, адже там його чекали дружина та син. Олександр з особливою гордістю ставився до своєї служби в Альфі. Він вірив у наш девіз – життя батьківщині, честь нікому. І казав, що це його життєве кредо. Цю виставу у всіх обласних містах України подивилось майже 12 тисяч наших співгромадян. Мета цього заходу – це увічнення пам'яті загиблих співробітників Служби безпеки України. На жаль, ми не можемо все говорити про наші результати роботи, а в такий спосіб ми ще раз хочемо довести до громадськості, що співробітники СБУ стоять на захисті територіальної цілісності і в тому числі на західних регіонах нашої держави. Академія СБУ привезла з собою і фільм про полковника Віталія Петренка. Він ще у 2009 році був заступником начальника управління СБУ Закарпаття. Загинув на Сході 13 липня 2016 року. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Як він хотів у армію? Наприкінці зібрані за благодійний вечір кошти передали обласному госпіталю ветеранів війни. А глядачі після всього побаченого виходили із зали, не стримуючи сліз. Сумно те, що таке відбувається зараз у нашій країні. Сподобалося, що люди пам'ятають це. Сумно, що сказати. Дуже враз. Всі молоді. Ще жити і жити. Що можна сказати? Будуть наші пам'яті завжди.